Сьогодні у Росії відзначають їхню сакральну дату. Діди воювали, можем повторіть. Це те, що вони щороку вигукують. Так ось, зараз розкажемо, як це відбувалося. Путлер прибув на Червону площу за декілька хвилин до початку російського бісовства. Потім з напруженим виразом обличчя, стоячи у кабріолеті «Аурус», міністр оборони РФ Шойгу привітав з Днем Перемоги представників присутніх підрозділів. Залишається відкритим питання, а де ж перемогли ці? Та зважаючи на війну, яку розв'язала Росія в Україні, парад дещо втратив помпезність. У цьому році, як пишуть пропагандистські російські ЗМІ, учасників піших колон було 9 тисяч, хоча ще рік назад крокували у центрі зла 12. Ну правильно, частина росіян вже удобрює українську родючу землю. Щодо техніки, її також стало набагато менше, а літаки взагалі не полетіли. Декілька тижнів тому ми повідомляли, повітряні судна тренувалися і мали летіти у вигляді рашистського символу Z. А ще у супроводі двох винищувачів МіГ-29 мав пронестися Іл-80 – літак судного дня. Та щось пішло не так. Говорящий рот Путіна Пісков сказав, мовляв, зіпсувалася погода і повітряну частину скасували саме через це. Та цікаво, що, до прикладу, 2 роки тому російські пропагандистські медіа писали, РФ витратила понад 540 мільйонів рублів, аби розігнати хмари. Минулого року ця сума становила 417. Тому історія про погану погоду – лише маніпуляція і страх. Можливо, не вистачає комплектуючих, аби полагодити техніку, бо ж закордонна електроніка під забороною. А можливо, як кажуть російські опозиціонери, боялися, аби українські ПЗРК не зустріли їх на шляху до Червоної площі. І як вже жартують у соцмережах, певно, вночі працювала українська ДРГ, бо ж розмітка на площі була синьо-жовта. Та найбільше у цьому всьому дивує цинізм безглуздого російського фюрера. Він, даючи накази бомбити наші мирні міста, сьогодні поклав квіти до стел із надписами «Київ», «Одеса» і до відібраних у нас Керчі та Севастополя. І, увага, верх цинізму. Хворий недоумок вшанував хвилиною мовчання жертв серед мирного населення України. Відверта брехня перед усім світом. Відвертий підлий цинізм до вимученої ним же України. І доки підлі рашисти витанцьовують на крові та кістках наших земляків, верещать «можем повторіть», ми вшановуємо мільйонів українців, які зробили значний внесок у перемогу над нацизмом. Сьогодні ми боремося з новим злом і обов'язково його здолаємо. Нашу землю засівали кулі і снаряди, але жоден ворог не зміг пустити тут коріння. Нашими полями їздили ворожі колісниці і танки, але це нікому не принесло плодів. У нашому небі літали ворожі стріли і ракети, але нікому не дано затьмарити нашу блакить. Нема кайданів, які зможуть скувати наш вільний дух. Нема окупанта, який зможе прижитись на нашій вільній землі. Нема загарбника, який зможе панувати над нашим вільним народом. Рано чи пізно ми перемагаємо. Хоч Орда, хоч нацизм, хоч суміш першого і другого, яку представляє нинішній ворог, ми перемагаємо, бо це наша земля. І зовсім скоро в Україні буде 2 дні перемоги, а в когось не залишиться жодного. Перемогли тоді, переможемо і зараз. І Хрещатик побачить парад перемоги. Перемоги України. З Днем перемоги над нацизмом. Слава Україні!